Навчання «Сібриз» – це багатонаціональні морські навчання країн Чорноморського регіону. В Україні вони проводяться щорічно, починаючи ще з 97-го року. А їх співорганізаторами є Україна та Сполучені Штати Америки. Завданням початкової конференції зазвичай є розробка сценарію, узгодження навчальних цілей, визначення складу сил, які планується залучити до навчань. Захід проходить під керівництвом заступника командувача Військово-морських сил Збройних сил України з бойової підготовки контр-адмірала Олексія Нейшпа, який зазначив, що у ході роботи були враховані усі пропозиції, надані учасниками за результатами минулорічного навчання, яке було досить насиченим та плідним, а також наголосив на удосконаленні рівня взаємодії. Сьогодні у нас було 11 представників країн, які будуть брати участь попередньо в навчаннях «Сібриз-2018», але це список не закінчений. Навчання «Сібриз» – це інструмент переходу військово-морських сил на стандарти НАТО, один із головних інструментів. Два основних напрямки, які розглядалися на конференції – це підготовка морського командування, яке вже в своїй штатній структурі буде планувати та керувати операцією за стандартами НАТО, а також взаємосумісність берегового та морського компонентів навчань. Головна ціль початкової конференції – обговорити загальні питання, що будуть відпрацьовані під час навчань, яка буде мета, порядок дій, розробити план навчань. Та головне – це змога поспілкуватися, обмінятися думками, приємно бачити бажання українських офіцерів працювати пліч-опліч з нами та іншими країнами-партнерами НАТО. Професійність українських ВМС дійсно вражає. Це перша з трьох конференцій, які традиційно проводяться в підготовчий період. Наступна зустріч планується у січні. На ній вже буде розроблено більш детальний план навчання.